Щоб змінити місце реєстрації, жителям віддалених сіл більше не потрібно буде долати сотні кілометрів до центрів надання адміністративних послуг. Тепер в двох ОТГ це можна буде зробити в мобільних ЦНАПах. У столиці презентували два дивоавтобуси для двох об'єднаних територіальних громад на Дніпропетрівщині та Хмельниччині. Там місцеві зможуть оформити субсидії, пенсійні послуги та оформити права на майно. В кожному населеному пункті він буде затримуватися по декілька годин і буде надавати послуги нашим жителям. Ну, ви бачите, два стаціональних робочих місця для адміністраторів, так? І ви бачите два місця для тих, хто бажає отримати послугу. Автівки вдалося купити в межах проєкту співпраці з Європою «Юліт», який спрямовано на розвиток децентралізації в Україні. Цього тижня ще 6 мобільних центрів передадуть на Запоріжжя, Житомирщину, Вінниччину та в інші куточки України. Наступного року обіцяють, у мобільних ЦНАПах можна буде залагоджувати й комунальні питання. Такий центр коштує близько 1 100 000 гривень, але також і органи місцевого самоврядування зробили свій внесок в розмірі близько 10% від загальної вартості. Вони придбавали окреме обладнання, яке наповнює ці мобільні центри. Послуги в мобільних центрах коштуватимуть так само, як і в стаціонарних. Таких мобільних центрів надання адміністративних послуг до кінця наступного року має бути більше 500.